червага є, квітка шишина, де червага є, квітка шишина. Квітку шишину, да я б диву, я дівку, лапки пяльоски, тобі поцілую, лапки пяльоски. Тобі поцілую, а ліж помру я, згину за світу, дай на тим світі, що і на гетим, дай на тим світі, що і на гетим, прогалілуя, не ладан Божий, а калятину, дикою рожу, а калятину, дикою рожу. В этом питании. Край наш дивосный, реки хвостеры, горные сосны, горы, горные сосны. Да вы что? Поляки так само.